Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. З нами Олег Штанов, військовий експерт. Пане Олеже, вітаю насамперед. Вітаю вас. Цього тижня ми маємо просто якісь фантастичні успіхи на фронті, особливо на Харківщині, так, подекуди ми просунулись на 50 кілометрів. Яка причина, чому це стало можливе? Ну, це стало можливим тому, що ми успішно провели оборонну операцію і максимально виснажили російські війська в ході позиційної війни. Це був другий етап операції. Тому у нас, за цей час, поки ми виснажували російські війська, ми накопичували резерви, техніку, озброєння, навчали особовий склад і фактично досягли такої можливості, такого рівня, який нам дозволив на деяких оперативних напрямках провести контрнаступальні дії. Вони мали успіх і за рахунок несподіваності, за рахунок навченості особового складу, за рахунок переозброєння наших підрозділів на західні зразки озброєння. От. І ми намагаємося максимально його використати і розширити. Чи було для росіян несподіванка? Адже, в принципі, навіть про контрнаступ на Харківщині все-таки писали і говорили. Ну, ви знаєте, скажу так, що якщо б не було несподіванки, то ми б зараз з вами отримали б жорсткі позиційні бої. Угу. Як це було, допустимо, на Херсонському напрямку, де ми спробували проводити контрнаступ, але ми отримали там доволі серйозний спротив з боку російських військ. Тому ми там поліпшили тактичне положення, а потім продовжили методику знищення запасів і зниження боєздатності частин і підрозділів російської армії. А тут ми мали такий успіх в плані того, що, скоріш за все, військове командування російських військ взагалі не очікувало, що ми тут можемо застосувати якісь на контрнаступальні дії. А загалом російська армія чинила хоч якийсь опір, чи це абсолютно відступ та й годі? Ні, це вони намагалися чинити опір, але справа у тому, що ми застосовуємо методики, новітні методики організації ведення бойових дій. Це мобільний наступ. Ну, я не буду розказувати, поки це не розповість Генеральний штаб, але я розумію, як вони діють. Ну, повірте, в цій ситуації у противника складається панічне і хаотичне стан. Чому? Тому що вони не розуміють, з якого боку на них нападають. Ось в чому. Я скажу, знаєте, як скажу, колись сказав Мухаммед Алі, пам'ятаєте, да, такого? Так, боксер, звичайно. Да. Він сказав, що ти повинен літати як мотильок, а жаліти як пчола. От саме така тактика і сьогодні застосовується Збройними силами України. Гаразд, а щодо півдня, чи ведуться зараз там контрнаступальні дії? Так, контрнаступальні дії ведуться, але по можливості. Там ми не ризикуємо особовим складом і ми фактично, ну я би сказав так, ми підпираємо російські війська. І от на Херсоні ми навіть іноді застосовуємо російську тактику вогневого вала, коли артилерія, авіація виносять позиції російських військ, а потім просто ми заходимо і зачищаємо залишки того, що там лишилося, якщо вони ще не втекли після вогневого нальоту. От там зовсім, наші збройні сили, бачите, яка гнучкість, на півдні одна методика – ведення бойових дій, а в центрі на Харківському напрямку зовсім інша методика ведення бойових дій. Чи в нас достатньо боєприпасів, зброї, аби проводити такий наступ на півдні, як ви кажете? Думаю, що достатньо, інакше б не починали. І нагадаю, що два останніх транша містили суто боєприпаси, причому для всіх систем, починаючи з «Хаймарс», закінчуючи стрілецькою зброєю. І навіть остання проголошена допомога Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, на 675 мільйонів, вона теж містить боєприпаси і артилерійські системи. До речі, вони нам дають польова артилерія калібру 105 мм, це легкі гаубиці, які можуть буксуруватися навіть невеликими джипами,
не обов'язково тягачі. І от ці гаубиці, вони зроблені так, щоб йти в одних бойових порядках з піхотою. Вони безпосередньо підтримують піхоту під час ведення активних чи маневрених бойових дій. А що в нас по напрямку Донбасу, чи там затишшя, чи також є успіхи певні? Ну, на жаль, ні. На жаль, ми тут не можемо похизуватися успіхами. Справа в тому, що дуже важка ситуація. Ми ведемо оборонні бої. Із 4 напрямків на Донецькому оперативному напрямку, 4 складових – це Слов'янський, Краматорський, Авдіївський і Бахмутський. Так от, Бахмутський, Авдіївський – найгарячіший. Там ми ведемо запеклі оборонні бої. Чому? Тому що Російська Федерація не припиняє спроб атакувати наші позиції. Ну, там воюють в основному найманці, якщо вірити оцінки Інституту вивчення війни американському. От. І вони, розумієте, у них зовсім інша мотивація. Якщо там контрактники можуть сумніватися, йти, не йти, можуть відмовлятися від участі в бойових діях, вони їх навіть не можуть юридично притягнути до кримінальної відповідальності за це. Немає підстав. Uh-huh. То найманець, він підписує контракт з приватною фірмою, йому наказують наступати, він іде наступає. І за кожен бій йому доплачують гроші. Тому там сама мотивована частина Збройних сил Росії наймана, і вони постійно нас атакують. Пане Олеже, якщо ви не проти, можемо повернутися до півночі, до Харківщини. От щойно побачив фотографію. Синьо-жовтий прапор біля в'їзду в Куп'янськ. Чи це так? Так, дійсно, є підтвердження, що ми ведемо бої на околицях Куп'янську. І той же самий, знов таки, той же самий інститут, американський інститут вивчення війни, дає прогноз, що Збройні сили України можуть протягом 72 годин, тобі ж 3 діб, можуть взяти Куп'янськ під контроль. Ну, скажу так, що навіть якщо це не станеться, якщо Росія зараз, до речі, зараз російське командування терміново стягує резерви із Російської Федерації, все, що є, і з інших напрямків, все, що можна зняти, для того, щоб хоч якось вирівняти положення і зупинити наш контрнаступ. Так от, я скажу так, що на сьогоднішній день вже не так важливо, якщо нам не вдасться взяти Куп'янськ, то ми його будемо контролювати, вогневий контроль буде повністю. А це головне, це кільцева дорога навколо Куп'янська, яка є розвилкою автошляхів, і це залізнична колія, яка йде від Валуйки, це територія Російської Федерації, на Куп'янськ і йшла на Ізюм. Ну, до речі, росіяни другий раз вже підірвали цей залізничний міст, який йде на Ізюм. Так що фактично вони самі відрізали Ізюмське угруповання від залізничного сполучення. Я так розумію, що власне Куп'янськ є оцим таким логістичним вузлом, який допомагав Росії так тероризувати цей напрямок. І зараз потенційно ми можемо перехопити контроль над ним, так? Я навіть більше скажу, на мій погляд, Куп'янськ був головною метою цього контрнаступу. Угу. Треба було перерізати основну артерію постачання техніки озброєння особового складу для Ізюмського угруповання військ. Там під Ізюмом ми налічуємо десь близько 10-12 тисяч російських військ, це може складати від 15 до 17 батальйонно-тактичних груп. Якщо ми перерізаємо Куп'янськ, то вони залишаються без логістики. Скільки вони протримуються в такому стані, сказати дуже важко. Забезпечувати їх вздовж лінії фронту від Ліману до Ізюму через річку Оскіл, це буде неймовірно важко. І навряд чи російська логістика чи російські засоби забезпечення потягнуть таку логістику, складну логістику вздовж лінії фронту. Так що фактично з взяттям Куп'янська можна казати, що Ізюмське угруповання знаходиться в оперативному оточенні. Закликаю глядачів коментувати так успіхи нашої армії Збройних сил України, ставити вподобайки, також підписуйтесь на канал.
Пане Олеже, ще таке питання. Чи ми можемо взяти в кільце велику кількість так росіян зараз на північному напрямку? Ну, у нас фактично одне кільце вже існує. Я маю на увазі південь України. Там до 25 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Вони на правому березі, вони в оперативному оточенні. І питання їх знищення або втечі – це просто питання часу. І там, я розумію, ми не поспішаємо. У нас є, як кажуть, наш найулюбленіший жарт, у нас є час і натхнення, і ми можемо просто планомірно виносити це угруповання, поки воно або не втече, або не здасться в полон. Те ж саме може відбутися на Харківщині, але там угруповання буде трошки менше. Угу. Там десь буде порядка 10 тисяч, якщо вони зараз не почнуть відходити в напрямку Лімана. Трішки така неприємна ситуація після цих успіхів – це продовження ситуації з Запорізькою АЕС. Приїжджала МАГАТЕ, поїхала, а чи це щось змінило? На жаль, ні. На жаль, бачите, ми ще раз з вами переконалися, що система міжнародної безпеки сьогодні повністю непрацездатна. Да, МАГАТЕ відзначило, знаєте, вони відзначили, що неприпустима присутність військ, що треба зробити демілітаризовану зону. І ну, от я маю на увазі офіційну доповідь. Да? Був брифінг для Ради безпеки ООН, членів Ради безпеки ООН. І МАГАТЕ висловила готовність почати консультації стосовно створення демілітаризованої зони на станції навколо неї. Але ми розуміємо, що у Росії є право вето на будь-яку резолюцію ООН. Так що, знову ж таки, ну, в будь-якому випадку, я скажу, позитивним є те, що відповідальність поклали на Російську Федерацію. В цьому, навіть обстріли, які, от, як вони там не намагалися переконати МАГАТЕ, що це, не, що це Збройні Сили України. Ні, всю відповідальність, нам жодного слова претензій. Нас МАГАТЕ визначила як країну, як постраждалу сторону. От, світ під загрозою ядерної катастрофи в масштабах цієї станції. От, но пропозиції вони висловили, але на сьогодні інструменти для того, щоб їх втілити в життя, не існує. Я скажу так, що якби це найпопулярніший мем на сьогоднішній день, це те, що місія МАГАТЕ з'ясувала, що Запорізька станція все ж таки атомна. Власне. Росіяни цього тижня також повідомляли про це, що відбувався штурм Запорізької АЕС українськими десантниками, але вони відбили. Чи був цей штурм, чи це чергова брехня російської пропаганди? Це чергова брехня, черговий фейк, який вони намагалися відтворити, причому прямо накануні приїзду місії МАГАТЕ. Угу. Але там, ну, вони настільки завралися, спочатку вони повідомляли, що наші начебто висадили 60 десантників. Потім сказали, що 300 десантників. Потім сказали, що вони не висадилися, а пливуть на 7 човнах. В результаті показали якусь одну баржу, яка там в кущах десь димила, і невідомо, вона горіла, чи це димова шашка працювала. Ні, ну, ніхто, ми навіть боїмося не наблизитися до цієї станції, щоб не зашкодити її. І тому ми жодним чином не будемо вчиняти таких дій, там, як ведення вогню по території станції. Це взагалі неприпустимо. До речі, Російська Федерація теж там, не я би сказав, не самі дурні люди сидять. Там сидить генерал, скоріш за все, він начальник військ РХБЗ Південного воєнного округа, оце, який він там висловлював, що ну, потім з'ясувалося, що це фейк, але йому приписували слова, що він сказав, що буде або випалена земля, або русський мір на території станції. От. Там сидять фахівці з Росатома, які зараз намагаються керувати станцією і контролювати там ситуацію. Вона їм потрібна ціленька і неушкоджена. І вони навіть розуміють, от я як військовий, я бачу, що вони розуміють, що ввести вогонь з гармат з території станції неможливо. Чому? Тому що гармата дає поштовх по земної поверхні і можуть спрацювати сейсмодатчики на реакторах, і тоді реактор буде аварійна остановка реактора. Автоматика
спрацює на аварійну зупинку реактора, на його погашення. От вони виїжджають з території станції, ведуть вогонь з узбережжя Дніпра по Нікополю, там по Марганцю і по прилеглих територіях. Так що оце наштовхує на мисль, що вони все ж таки блефують, що це шантаж. Я думаю, що це розуміють і на Заході, тому що їхні розвідки працюють, і там фахівці, фахівці доповідають своєму керівництву країн, що реально відбувається на цій станції. Можливо, якщо брати комплексне те, що сьогодні оголошена доповідь МАГАТЕ в плані, хто винуватий і хто там розпалює цю ситуацію, плюс попередження від таких країн, як Велика Сімка там і інших провідних країн світу стосовно попередження для Російської Федерації стосовно спроб застосування зброї масового ураження в цій війні, я думаю, дає більш-менш якусь впевненість в тому, що Росія навряд чи доведе ситуацію до катастрофи і навряд чи застосує ядерну зброю в цьому конфлікті. Єдине, що непокоїть, це те, що ви ж знаєте, що в будь-якій справі є таке поняття, як людський фактор. Головне, щоб не знайшовся якийсь Іван-дурак, який щось там не те нажме чи не те включить, і потім цей процес стане незворотним. Частково ви вже зачепили тему «Рамштайн-5», так? На що ще варто звернути увагу? Зокрема, з американської допомоги, яка становитиме плюс 675 мільйонів доларів. Ну, скажу так, що я зрозумів, що основним локомотивом постачання зброї буде все ж таки Сполучені Штати і ті країни, які нас підтримують. Європа все ж таки розколюється на Європу, як казав пан Макрон, двох швидкостей. Східна і західна. Так от, західна, як сказав Борель, вже майже вичерпала свої можливості по озброєнню. Жозе Борель зробив таку заяву. Тобі ж вони будуть допомагати, але з озброєнням, як він сказав, вони вже кепські справи. А Східна Європа, Сполучені Штати і інші країни англосаксонського світу будуть допомагати стільки, скільки треба. Оце підхід. І я так розумію, Ллойд Остін оголосив, що засідання координаційного штабу буде тепер постійним. Це перспектива на довгострокова перспектива. А довгострокова це починається з 10 років і більше. Так що вони не сьогодні і не завтра припинять нам постачання техніки і озброєння. Ну і ще одна така позитивна річ. Бачите, поки Борис Джонсон передає повноваження нової прем'єрки Великобританії, я так розумію, його замінив пан Блінкен, голова Держдепу Сполучених Штатів, і він приїхав у Київ для з'ясування питань на місці стосовно, я так розумію, стосовно подальшого ходу війни України і Росії. Власне, на ваш так погляд, це і є основна мета візиту, власне, Блінкена. Так, я думаю, що це і є основна мета. Вони, скоріш за все, координували плани подальших дій, особливо в політичному контексті, тому що Блінкен все ж таки головний дипломат Сполучених Штатів. Це стосується і умов перемовин з Російською Федерацією. І відмітили, до речі, після зустрічі відмітили обидві сторони, що зараз немає умов для перемовин, треба отримати військову перемогу на полі бою для того, щоб створити ці умови. А я так розумію, що військова перемога – це, ну, принаймні, вихід на кордони 91-го року. Хоча навіть цей вихід може не означати закінчення самої війни між Україною і Росією. Але це буде підставою для початку дипломатичного діалогу. От. Ну і дуже не можна прийти в гості з порожніми руками. І пан Блінкен оголосив, що по лінії Держдепо ми отримаємо, вони виділяють 2,1 чи 2,2 мільярди доларів на підтримку. Причому з цих грошей 1 мільярд отримає Україна на обороноздатність, а решту грошей отримують країни-партнери для компенсації тих затрат, які вони несуть по підтримці України.
Цього тижня вийшла стаття пана Залужного і пана Забродського. Там йдеться одна з таких ключових речей, що треба тримати буде Росію під вогнем. Тоді потенційно ворог може дещо змінити, так, свої настрої, свої плани. Також генерал американський Міллі сказав, що Україна добре впорюється з хаймерсами. Чи ми можемо очікувати все-таки ось ці атакамси на чи інші ракети, які можуть до 300 кілометрів бити принаймні? Скажу так, що так, можемо. Причому, якщо ми кажемо про дальність 300 кілометрів, то я думаю, що це найближча перспектива. Тобі ж можемо протягом декількох місяців отримати, а може й тижнів. Питання це постало ще на початку літа, і тому я думаю, що воно поступово вирішується. Поступово зброю все одно збільшує. А в довгостроковій перспективі, то ми повинні, як сказано в статті, ну я би так сказав, вона, я би звів її до двох компонентів. Він обрисував, зробив абрис термінів закінчення війни і контри цієї війни. Так от, терміни закінчення він пов'язав одно з іншим, що терміни закінчення дуже сильно влияють від контурів, а головний контур війни – це паритет в озброєнні. І тобі ж, якщо ми кажемо сьогодні, що в Росії є ракети з дальністю пуску 2,5 тисячі кілометрів, то відповідно до цієї формули у нас теж повинні з'явитися такі ракети. І я думаю, що середня строкова перспектива – це саме отримання ракет середньої дальності і авіації, бойової авіації західного зразку. От, і тоді питання, якщо ми допустимо, за рахунок озброєння, яке ми маємо, поступово виходимо на кордони 91-го року, і далі конфлікт продовжується в перманентному вигляді, тобто ж низької інтенсивності, то тоді паритет в озброєнні дає можливість закінчити цю війну. Або він буде продовжуватися нескінченно. От тоді ми перетворимося, ну, наприклад, на Ізраїль. Да, які є в постійній війні з своїми найближчими сусідами. Також пан Залужний писав про те, що необхідно свою зброю так розвивати, нарощувати. Власне, зараз в Польщі відбувається чи не найбільша виставка так озброєння в Центральній Європі, МСПО, якщо не помиляюсь, вона називається. Українського озброєння, звичайно, там зараз не дуже багато, все-таки тут війна, але КБ «Луч» представило там модернізовану стугну. Чи ця модернізована стугна є і в нас зараз в армії, чи ми її використовуємо? Чи це тільки що тільки для виставки? Ні, чому? Я думаю так, що у КБ «Луч» є перспектива перевести стугну з другого покоління в третє. Угу. Третє покоління – це джевелін. Це пустив і забув. От такий принцип. Якщо стугна буде працювати за таким принципом, то от вона перейде в третє покоління протитанкових засобів, і тоді в неї буде дуже велика перспектива. Я думаю, саме в такому контексті і працює на сьогоднішній день КБ «Луч». Чому? Тому що сьогоднішня стугна другого покоління, вона, в принципі, відповідає тому технічному завданню, яке перед ним ставилось. В неї достатня могутність в плані бронепробиваємості, в неї дуже хороша точність при навченості оператора, і в неї, в принципі, відповідна дальність. 5 кілометрів дальності до 800 мм бронепробиваємості і точність доволі висока. Так що наступний етап розвитку стугни – це перехід в третє покоління і пуск її застосування за принципом «пустив і забув». Гра, щодо армії ворога, цього тижня багато обговорювали поведінку Путіна, Шойгу та Герасимова на ученнях, як вони кажуть, так? Мовляв, що між ними продовжується конфлікт. Чи це так? І чи правда, що Золотов може змінити Шойгу? Ви знаєте, я скажу так, Шойгу не змінить ніхто. От це на мій глибоке переконання. Незважаючи на ті всі перипетії, які сталися, там, зникнення Шойгу, там, провали в воєнній операції, там, провали в плануванні. Ви подивіться, як миловідно ведуть бесіду Путін і Шойгу. Вони друзі, розумієте? Для Путіна Шойгу, на мій погляд, він не міністр оборони. Він просто його друг і він цю посаду займає.
А от Герасимов сидів як в воду опущений, тому що на нього повісять всіх собак. І я так розумію, він це розумів. І Путін робив вигляд, що Герасимова начебто не існує. Він його проігнорував на вході, не поздоровався з ним, не привітався. І він, коли сидів, вони що йому там шушу-шушу, вони просто друзі. Тому Путін покладе, і, до речі, інсайдерська інформація підтверджує той факт, що вже десь місяць Путін особисто керує військами. Він заслуховує воєнноначальників до оперативного рівня, а це означає, що він заслуховує командармів. Тобто безпосередньо командармів. До речі, це дуже сильно нагадує ситуацію весни 45-го року, коли Гітлер особисто керував фельдмаршалами і ставив завдання для військ. І міняв їх там кожного тижня в надії того, що вони змінять хід війни найближчим часом. От це те ж саме. І я думаю, що Герасимов в даному випадку буде таким цапом відбувайло. І на нього повісять всіх собак. А Шойгу – ні, він друг Путіна, і стосунки, я так бачу, в них дуже добрі. І Путін не покладає на Шойгу відповідальності, відповідальності як на міністра оборони. Я думаю, що саме так і відбувається. Тому, як би Золотов не старався, навряд чи він стане міністром оборони, а от Золотову в підпорядкування можуть призначити Кадир. Ага. А чи Золотов буде радий? Кадиров шукає собі місце під сонцем. Я так розумію, що там в Чечні починають теж якісь процеси проходити, і він шукає десь місце поближче до Кремля, або кудись переїхати, як він сказав, що дуже нагадав Єльцина. Я устав, я укажу. От, і Кадиров сказав, що він теж втомився і хоче десь на відпочинок. На пенсію. Але в нього ж не буде відпочинка. Там же ж він же польовий командир. Він же ж колись сам особисто, я бачив кадри, їх розповсюджували, до речі, в інтернеті в тому числі, як він різав голову російським солдатам на камеру, навіть не ховаючи обличчя. От. А потім просто Путін знайшов його як слабке звено. Вони його не змогли перемогти на полі бою, як польового командира. От. Вони його просто купили грошима. Але в цьому випадку Кадирову прийшлося, фактично він зрадив інтереси Ічкерії, за яку він воював. І за яку він різав голови російським солдатам. І він почав вбивати співвітчизників. Для того, щоб перейти на сторону Москви і для того, щоб підпорядкувати і подавити всі протестні настрої. Тому я думаю, а там же ж такий регіон, що там кров за кров. Там, якщо не помстилися за загибель родича, то позор цієї родині настає. І він відчуває, що ті всі ж пам'ятають, кого він вбив, кого він покалічив, або кого він відправив у в'язницю. Так що я думаю, що у нього там теж справи не самі хороші на сьогоднішній день. Я хочу лише зазначити, що Кадиров, як і його батько, такий самий зрадник, тобто що один, що другий, Ічкерії. Але ж Кадирова, якщо не помиляюсь, дуже не люблять, так, верхівка військова Росії, окрім Путіна. ФСБ його не просто не люблять, у них там конфлікт, вони його ненавидять. І я думаю, що тільки особисте покровительство Путіна спасає Кадирова від розправи. А інакше би ФСБ вже давно з ним особисто давно б вже розправилося. А він своєю відданістю він намагається переконати Путіна, що він його спасе в будь-якій ситуації за рахунок от тих людей, які йому віддані. От він може там, хоча ці ж люди, це ж люди не з вулиці, він же ж не роздав автомати. Кому це ж бійці Росгвардії? Просто вони чеченського походження і вони дислокуються в місті в регіоні Чечня. От тим не менше, вони, до речі, мають штаб-квартиру як в Санкт-Петербурзі, так і в Москві. І там, до речі, в Москві там до батальйона оцих чеченців. І вони, чому вони розсікають по Москві, і чому от конфлікти з ФСБ? Тому що вони
творять все, що хочуть. І ФСБ не може з ними впоратися. Да, там є дуже серйозний внутрішній конфлікт. От. Але Кадиров умовляє Путіна і каже, що він може. До речі, він останній його заяву, він пообіцяв, що якщо його Путін призначить міністром оборони, то він візьме Київ. От. І навчить як військових, як треба воювати в Україні. Якщо не помиляюсь, Кадиров вже декілька років бере Київ, але це все слова так, і не більше. Не тільки Київ, він же ж там заяв багато робив і стосовно самої Росії, що він там наведе порядки і наведе лад, якщо йому тільки дадуть таку змогу. Так що він дуже багато обіцяє. Також цього тижня депутати... А я розумію, що це місцеві депутати, петербурзькі, але вони закликали оголосити Держзраду Путіну через війну в Україну. Можливо, таки почнуться процеси всередині Російської Федерації? Ви знаєте, я би не поспішав би з висновками, я би почекав підтвердження, фейк це чи не фейк. Чому? Тому що знаючи систему державного устрою Російської Федерації і так, як вони проходять вибори, то я дуже сумніваюся, що навіть в такому місті, як Санкт-Петербург, який рахується культурною столицею Росії, Російської Федерації, от, і там найбільш інтелігентна і освічена частина, я не думаю, що вони сьогодні готові виступити проти Росії, проти Кремля, і оголосити там, що давайте Путіна визнаємо зрадником. Все ж таки Путін обраний президент, і незважаючи на те, що вони, я розумію, що вони фальсифікують вибори, але я думаю, що більшість все ж таки голосує за Путіна. Так що навряд чи. Давайте дочекаємося підтвердження або спростування цієї новини, і тоді будемо її обговорювати. Гаразд. Пане Олеже, на сам кінець, якою буде війна так найближчим часом? Я думаю, що війна переходить в активну фазу. На сьогоднішній день вона переходить в активну фазу, і ми будемо спостерігати активні дії з боку Збройних сил України. Головне, щоб ми змогли досягти і розвинути і досягти найбільшого успіху до настання сезону дощів, осінньої розпутиці. Чому? Тому що розпутиться дощі можуть уповільнити, холода і дощі можуть уповільнити бойові дії, і потім треба буде чекати морозів для того, щоб їх відновити. Так що я думаю, що зараз Генеральний штаб буде демонструвати нам активну фазу, перехід до активної фази війни, а іменно контрнаступальних дій Збройних сил України. Це йдеться по Харківщині, по Півдню, не але... тільки, я не думаю, не тільки по Харківщині і там Херсонщині. Я думаю, що ситуація буде мінятися залежно від можливості, від даних розвідки нашої стосовно російських збройних сил на напрямках і наших можливостей на тому чи іншому, на наших можливостей щодо створення і формування резерву. От що головне. Підготовлені резерви, добре озброєні, будуть вирішувати питання контрнаступальних дій на будь-яких напрямках. Дуже дякую вам за розмову. З військовим експертом Олегом Ждановим говорили про успіхи української армії на Харківщині та на Півдні, а також про нове озброєння, яке матиме Україна. Дивіться Львів Медіа, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Побачимось.